Збирання озимих зернових розпочали в усіх районах області. Наразі середній показник урожайності не перевищує 45 центнерів з гектара. Це мало, каже Володимир Кальніченко, проте робити якісь висновки ще зарано. Зазвичай аграрії починають жнива з проблемних ділянок. Крім того, в краї приступили і до обмолоту площ, засіяних озимим ріпаком, а на півдні області, зокрема в Кам'янець-Подільському районі, вже збирають і озиму пшеницю. Цього року витрати на проведення польових робіт зросли приблизно на 2/3. Головна причина – нестабільність національної валюти, а точніше її знецінення. Всі засоби захисту йдуть в курсовому еквіваленті до долара, оскільки в нас практично не виробляється нічого засобів захисту. Значить, звичайно, мінеральні добрива теж десь рівняються до курсу долара. Значить, ну, пально-мастильні матеріали ми самі бачимо. Минулий рік 8-10, значить, гривень, цей рік 20 гривень. Зрозуміло, що затрати серйозно збільшені. Витрати на виробництво вже зросли, а от чи будуть прибутки і які, поки невідомо. Все залежатиме від світових цін на зерно. Залучати кредитні гроші подільські хлібороби не поспішають, адже умови кредитування наразі надто ризиковані. Суттєвий вплив на цінову ситуацію на ринку зерна в Україні завжди мав аграрний фонд. Щоправда, доки він був державним. Сьогодні ми маємо неприглядну ситуацію з боку держави щодо стабілізації цінової ситуації на продовольчому ринку. Те, що було заявлено на колегії Міністерства аграрної політики, що аграрний фонд сьогодні не займається інтервенціями на ринок сільськогосподарської продукції, а перейшов у чисто комерційну структуру. Тепер, як кажуть, ринок, значить регулювання ринку, регулювання цінової ситуації на ринку, значить, скинуто на регіони. Попри те, що хліб – стратегічний продукт, створювати традиційний державний запас зерна цього року не збираються. В нашій області під питанням і створення регіонального зернового ресурсу. Право на це місцева влада має, а от грошей – ні. Якщо, значить, будемо казати, регіон, певний регіон планує це робити, вишукуйте кошти, значить, робіть, ніхто не забороняє. Визначайте собі регіональні ресурси, визначайте їх методику, значить, заготівлі, як це ви маєте робити, чим ви маєте робити, на основі яких ресурсів ви маєте робити. Регіональні ресурси можна створити тоді, коли є під це певні кошти. В обласному бюджеті цих коштів не передбачено. Водночас в інших областях вже сьогодні заявляють про наміри запастися зерном. Такими новинами рясніють інтернет-сторінки. До прикладу, чиновники Дніпропетровщини на офіційному сайті уряду повідомляють про залучення коштів тамтешнього обласного бюджету для формування запасу в 100 тисяч тонн зерна. За словами Володимира Кальніченка, влада Хмельниччини піде іншим шляхом, а саме буде домовлятися з товаровиробниками, аби здешевити вартість зерна, а відтак і забезпечити краян найдешевшим або, як його називають, соціальним хлібом. Анна Михайловська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.